Проведемо повне технічне обслуговування принтера Bambulab A1 Mini. Перевіримо механіку, натяг ременів, змащення, чи все добре з хотендом і механізмом подачі. Пофіксимо проблему з першим шаром і гвинтами та покажу нюанси, про які ніхто не говорить. Інженерне ранчо. Сьогодні ми проведемо технічне обслуговування на прикладі Bambulab A1 Mini. У мене з досвідом виробився певний алгоритм дій, який я адаптую під різні принтери. Деякі вже перейшли за 12 тисяч годин друку, і цей мануал перевірений часом. Зазвичай на всіх принтерах я роблю повне ТО кожних 2 тижні, або 200 годин друку. Тут багато рухомих вузлів, і якщо ви не контролюєте їх стан і ігноруєте проблеми, то пришвидшуєте зношення механіки. Тому якщо ви хочете, щоб ваш принтер був в хорошому стані, то дивіться це відео до кінця. Я намагаюся передати вам власний досвід і покажу багато нюансів, про які ніхто не говорить. Починаємо завжди з перевірки механіки та основних вузлів. Оглядаємо лінійну направляючу вісі X. Та перевіряємо, щоб на голові не було люфту. Те ж саме проводимо зі столом і віссю Y. Там замість підшипників металеві ролики. Але люфта так само не має бути. Також дивимося вісь Z. Тут такий самий лінійний підшипник, як і на вісі X. Нічого не має хитатись. Далі дивимося люфт по висоті вісі Z. Тут латунна втулка. З часом вона починає зношуватись, тому люфт буде завжди. Повністю усунути його ви не зможете, але до 1 мм по висоті це норма. Якщо більше, то в мене є відео по налаштуванню вісі Z і заміні втулки на A1. Тут принцип той самий, але конструкція навіть простіша. Щоб отримати доступ, потрібно лише зняти верхню кришку. Наступний етап – це перевірка ременів. Якщо ремені сильно послаблені, то принтер про це вас повідомить. Але я не доводжу до цього і час від часу підтягую сам. По вісі X там все просто. Позаду голови є гвинт, його відкручуємо на пару обертів, і потім рухаємо декілька разів голову. Там стоїть пружина, яка балансує натяг. Далі просто фіксуємо назад гвинт. Також важливий момент, що втулка може іноді підклинювати і виставлятись з перекосом. Це може відбуватись навіть з заводу. Через це з часом починає протиратися ремінь. Але зовні ви цього не побачите. Для того, щоб перевірити, перевертаємо принтер і натискаємо на кришку з написом Bambulab і тягнемо легенько до себе. Вона зніметься і ви отримаєте доступ до моторного відділення. Якщо принтер почне з'їдати ремінь, то ви побачите там від нього стружку. По вісі Y механізм трошки схований. Щоб отримати до нього доступ, потрібно відкрутити 2 гвинта позаду принтера, які фіксують кришку, яка закриває механізм натягу. Далі відкручуємо на 1 оберт гвинт, який фіксує натяг. Легенько натискаємо на механізм, щоб впевнитися, що він не заклинив. І трошки рухаємо столом, щоб він виставив правильне положення. Потім затягуємо гвинт. І прикручуємо назад кришку. Переходимо до голови. Знімаємо кришку і відстібуємо сопло. Продуваємо його, щоб не було пилу. Чистимо боковий кулер, який обдуває радіатор. Там часто накопичується пил, що з часом може стати причиною підклинювання і виходу з ладу. Переходимо до хотенда. Перевіряємо гвинти, які фіксують термобар'єр. Знімаємо обдув. Він тримається на 3 гвинтах, 2 по бокам і 1 позаду. Дивимось, чи не відкрутились гвинти на хотенді. За потреби підтягуємо. Головне не перетискати, інакше зіб'єте різьбу. Це головна проблема всієї лінійки A1 та провокує проблеми з першим шаром. Як усунути відкручення гвинтів та збиту різьбу, я показав у відео по ремонту хотендів.
Ще однією причиною є тест резонансів перед кожним друком. По його відключенню на всіх принтерах Bambu Lab в мене є окреме відео. Це також зробить принтер тихим, і друкувати він буде починати швидше. Повертаємо назад обдув. Закручуємо гвинти. І ставимо сопло. Переходимо до механізму подачі пластику. Нагріваємо принтер до робочої температури. Заходимо в меню і починаємо видавлювати пластик. В цей час іншою рукою пробуємо стримати філамент, приблизно зусиллями 2-3 кг. Нитка не повинна проскакувати, і це значить, що з механізмом подачі все добре. Якщо таке відбувається, то треба розбирати механізм подачі. По його ремонту і маленькій модернізації під друк ТПУ буде окреме відео. Також видавлюємо трохи пластику і дивимось на рівномірність нитки. Під час продавлювання вона має бути рівномірною і вкладатись колами. Якщо вона тонша, ніж зазвичай, то скоріш за все в соплі утворився нагар, і його треба почистити. Беремо комплектну голку для чистки і пробиваємо в соплі отвір. І потім можна почистити нейлоном чисткою Coat Pool, щоб прибрати нагар зсередини. Переходимо до наступного етапу. Прибираємо залишки пластика з корпуса і витираємо вологою серветкою пил з пластикових частин. Переходимо до змащення і чистки направляючих. Почнемо з вісі X. Якщо є бруд, то перед змащенням краще протерти серветкою. Також я використовую роздруковані інструменти, які значно полегшують очищування і змазку. Посилання на моделі для друку буде в коментарях. Очищуємо заглибини під мастило від бруду. Наносимо краплю мінерального масла на інструмент для змащення і рівномірно розподіляємо. По одній каплі на одну вісь. Переходимо до вісі Y. Спочатку очищуємо серветкою. Потім пластиковою насадкою. Капаємо в пази краплю масла і розподіляємо рівномірно по валах. Також дивимось, в якому стані вісь Z. Якщо мастило сильно потемніло, тоді знімаємо серветкою і наносимо нове. Зазвичай я так роблю один раз на 3 місяці. По обслуговуванню вісі Z є окреме відео. Тепер по нюансам. Принтер сам каже, коли потрібно змащувати, але якщо ви друкуєте постійно, то краще змащувати частіше, десь один раз на 2 тижні, або кожних 200 годин друку. Також я не знімаю старе мастило серветкою, якщо бруду немає, а просто очищую пластиковою насадкою і додаю трохи масла. Переходимо до наступного етапу. Після всіх маніпуляцій бажано зайти в меню, провести калібровку моторів і вібрацій. Тепер про нюанси. Це повне технічне обслуговування, яке я по досвіду роблю всім принтерам, адаптуючи під різні механіки. Деякі принтери вже перейшли за 12 тисяч годин друку, і цей мануал перевірений часом. Під інший принтер алгоритм може трошки змінюватись, і не завжди виконуються всі пункти. Але загалом структура залишається такою самою. Використовуйте цей мануал як чек-лист. Перший час може здаватися, що це складно,
Але після декількох разів ви звикнете, і на один принтер буде витрачатись не більше 70 хвилин. Тому якщо інформація для вас була корисна, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також якщо у вас є що додати або покращити, то не забудьте відписати в коментарях. Дякую, що подивились. Побачимось в наступному відео. Roads? Where we're going, we don't need roads.